Учора під стінами Тячівської райдержадміністрації відбувся несанкціонований мітинг. Мітингувальники вимагали скликати позачергову сесію або висловити недовіру президенту України Петру Порошенку. Сьогодні інцидент продовжився. Тут також забралося чимало людей, жителів Тячівщини. До них вийшли представники влади. Однак учорашні мітингувальники сьогодні не вчиняли ніяких протиправних дій. Купи шин, яку й нині тут нібито планували запалити, не було. Люди, що в принципі і заварили всю цю кашу, наче розчинилися у повітрі або ж просто загубилися у натовпі. Тому сьогоднішня акція була цілком мирною. Спершу у діалог з громадою вступили керівники Тячівщини. Деякі демократи в лапках хочуть унести деструктив, безпорядок у нас в цілому Тячівському районі. Ті активісти, які вчора прийшли, які, чесно сказати, 10 чоловік, які були, це є жителі із нашого району. А решта – це люди, які прийшли з іншого району для того, щоб наводити порядок у нашому районі. Один із активістів взяв і сказав, що якщо ви не скличете позачергову сесію, обізвавши депутату суками, вибачте за слово, на мене тиск не треба робити. Не треба мені угрожати розправою надо мною і над моєю сім'єю. Тому що мою сім'ю я вивів сьогодні, моя сім'я цієї ночі не ночувала. Я є житель цього району, я тут родився, тут мій дім. І я сьогодні є депутат, і мене обрали люди. І мені люди довірили. І коли прийде той момент, я прийду на округ, і люди мені дадуть оцінку. Чи я прогавав, чи я далі можу бути депутатом, чи я не можу бути депутатом. То вибачте мені, я як голова районної ради, я буду діяти на підставі таких підставах, згідно чинного законодавства. І я не дам образити ні одного депутата районної ради. Не стійте осторонь. Не стійте осторонь, прошу, підійдіть сюди, і хай всі побачать, хто за Тячівщину, хто за нормальний розвиток, а хто хоче сепаратизму і російського втручання у нашу діяльність. Ніхто не буде терпіти і дозволяти безчинства у нашому районі, я це заявляю авторитетно. На Майдані перед адмінбудівлею працював вільний мікрофон. Люди з натовпу теж підходили і висловлювали свої думки щодо останніх подій. Людина, яка має хоч капку совісті і честі, і боїться хоч мало Господа, вона сюди не прийде утворяти те, що вони утворяли. Вони кажуть, що ми подонки, вони подонки, бо вони ні одну копійку не поклали, а скатерть і палили. Для того, аби не допустити цього всього перевороту, дуже хочу... Котів, або ми ще всі з групою бірували. І якщо б така ситуація всяка назрівала, нам треба дружно викорчовувати все з корінням. І духу не пахне сепаратизмом. Я не за іменно конкретно таких дій і не за цю владу, яка так само, як би сказати, конкурує між собою. Я за то хочу сказати, що душа болить нас, мене особливо сильно, за то, що брешуть людям і брешуть. Тож скільки людей, стільки думок. Якщо навіть переважна більшість тячівців і проти подібних дій, які напередодні влаштували мітингувальники, то вони далеко не завжди погоджуються з думкою влади. Однак господарювати у себе на землі так званим гастролерам не дозволять, кажуть місцеві. Наші думки які? Що приходять люди з других районів, областей, пару кучок що забрали і хочуть що зробити. Самі видимо факт на ліцо. Но вони рештують суд. Все добре. Нічого страшного. Просто прийшли послухати, аж до заради чого тут зібралися люди. Бо я не був вчора, я що там зжигали резину і так далі. Ви розумієте, тим нічого ми не вирішимо. Ви розумієте? Повз акції ніхто практично не проходив. Кожен цікавився, що тут відбувається. У полі зору навіть з'явився чоловік, який таки був причетний до вчорашнього несанкціонованого мітингу. Якщо ви зараз будете закидувати тут коктейлями Молотова і так далі, займатися якимось тут цим, я тобі говорю, як воно є. Це
все вирішується мирним шляхом. Однак слово активісту так і не надали. Люди не дозволяли йому говорити, хоч той і намагався пояснити ситуацію. Учора я прийшов, забрав сім'ю до Не треба переходити на особистості. Казали, що прийдете знищено. Довго не вщухали дебати просто неба. Поліція ж продовжувала спостерігати за порядком, аби у хід не пішли кулаки. Крім того, поруч із будівлею вартували рятувальники.